Від палючого червневого сонця рятувався хто як міг. Одні в перерві між серіями шукали прихистку під накриттям, а дехто подбав про особистий переносний затінок під тематичною парасолькою. Важко, жарко сильно. Панамку вдягаю, води багато п'ю, багато насправді. Ну, кремами вже ніякими не мажуся, вже і так всі руки згоріли за цей сезон. Та погоду не вибирають. За звання чемпіонів України позмагалися понад 100 арчерів з провідних областей, де культивується цей вид спорту – Черкаської, Чернівецької, Сумської, Київської, Одеської, Львівської. Для них національна першість – це боротьба не лише за нагороди, а й за путівки на етап Кубка Європи, який відбудеться в Румунії за місяць. Тренери зараз розглядають потенційних кандидатів на участь в цих змаганнях і починається боротьба за місця. Стадію півфіналу зуміли подолати четверо стрільців з Олімпійського лука з міста Лева. У перестрілці за медалі компаунду, тобто блочної зброї, львів'ян не було. Наші вже вибули, зараз залишилися сильніші. На жаль, Львівська область не завжди повністю виступає в команді, тому що не створено ще умов для компаунда, для цього лука. Хоча завжди серед дорослих ми завжди призери, всі чемпіони України, а тут юніори. За бронзу Олександр Панциру стріляв з Максимом Петришином з Чернівців. Юнак розповідає, з цим суперником зустрівся вперше. Каже, на рубежі головне – вимкнути думки. Ото саме важче, коли ти виходиш на рубіж, стараєшся ні про що не думати, ти думаєш, ти ні про що не думаєш. Тренер стоїть заді мене, тренер, який дивиться за мене, то, що він каже, то виконувати на рубежі. І Олександру все вдалося. Юнак – бронзовий призер чемпіонату України. Золото у Івана Кожухаря з Чернівців, а срібло у сумчанина Артема Овчинникова. Цікавою була і фінальна перестрілка серед дівчат. У змаганнях за перше місце луки до рук взяли львів'янки Жанна Наумова та Варвара Ілляш. Я стріляла зі своєю кровинушкою, ми займаємося на одному полі, не в одного тренера, правда, в одній секції. Останнім часом ми з нею дуже часто сходимося одна на одну, от буквально на області, яка була відбором на цю Україну, ми теж нею стріляли в фіналі за перше місце, але там вона виграла. До слова, по віку дівчат відносять до категорії кадеток, отож на шляху до фіналу вони змагалися зі старшими суперницями. У боротьбі за юніорське золото дівчата йшли, так би мовити, стріла в стрілу. І з мінімальною перевагою 6-5 перемагає Варвара. В принципі, задоволена. Це так, чемпіонат України серед юніорів, я так кадетка, я ще маленька, то я, в принципі, задоволена. Бронзова медаль вирушить до Черкас. Її виборола Єлизавета Сікало. У львів'янки Катерини Онишкевич, відповідно, четверте місце. 27 липня лучники поборються ще й за командні нагороди. Софія Козиренко, Альбіна Дмитрова, Правда Спорт, телеканал НТА.